Віктор на псевдокіт говорить, вступив до лав Збройних сил України у вересні 2022-го, майже в один момент з братом. Після навчання на Хмельниччині виконував завдання поблизу Кремінної Луганської області у складі 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Розповідає про перший бойовий досвід. Треба було розчистити дорогу для нашої техніки, щоб вона могла проїхати. Там було 10 мін, і їх треба було за один раз підірвати, бо противник зразу знаходить, де ми, і прилітає зразу відповідь. Почали відходити, і противник буквально 3 хвилини і вже насипав туди. У всьому, каже, підтримувала дружина, з якою разом більше 10 років. Розповідає, на фронті відволіктися від суворої реальності дозволяли лише спілкування з рідними та побратимами. Зимою було важко. Вода замерзала, доводилось її топити, розігрівати. Як костер здоровий не розпалиш, то маленькими бумажечками розтаплювали воду. Багато з собою не набереш продуктів, бо розумієш, що треба і бика, і все інше брати з собою. Згадує день, коли були думки, що не виживе. Ми отримали завдання, що почався рух противника на деяких позиціях і треба було їх замінувати. Вирушили о 3-й ночі і прибули на місце приблизно о 7-й ранку. На нас там уже чекав противник, ми потрапили до засідки. Тоді, каже, почався стрілецький бій, під час якого загинув один із побратимів. Мене поранили в шию, отримав, і пуля пройшла наскрізь. А другого товариша врятувала каска. У нього куля застряла в касці, поцарапала тільки шкіру. Ну, як отримав поранення, подумав, що як же так, я ж дружині обіцяв вернутися. Ми пішки відходили, десь йшли ми 2,5-3 км до машини. Далі, каже, була евакуація, госпіталь, операція і відновлення. Показує 2 браслети, які йому подарували волонтери. Згадує, як один із них йому передала жінка. У мене був шеврон у вигляді кота. Вона каже, подаруй мені цей шеврон, я тобі браслета подарю. Для мене це якби є оберіг. Я з 22-го року його не знімаю. Після поранення Віктор служить в одному з миколаївських територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. В ТЦК я служу з кінця 23-го року. Займаємося оповіщенням, їздимо на поховання військовослужбовців. Чоловік каже, не розуміє людей, які вважають, що заради закінчення війни можна поступитися територіями Росії. Ну добре, заберуть вони, потім вони знову підуть, наберуться сил і знову підуть далі, забирати те, що не забрали. А віддавати те, що вони зараз захватили, а за що тоді хлопці помирали, за що воюють зараз? Говорить, впевнений, перемога буде обов'язково за Україною. Для цього кожен має бути готовим до спротиву росіянам. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв.